Протягуємо випуск. Узровень зарплати, витворча дисципліна і створення належних битових умов. Мобільна група Гомельського гарвиконкому протягує моніторинг ситуації на підприємствах міста. У рейді, який пройшов на акціонерному товаристві 8 соковіка, прийняли уділ і наші кореспонденти. На заводському годиннику 14:48. На підприємство мобільна група Гомельського гарвиконкому приїжджає за 20 хвилин до початку нової зміни. Великої кількості працюючих на прохідній не назіралося. Практично усі работники уже на своїх працівних місцях. Недзе полтора года тому на 8 соковіка увели електронну пропускну систему. Спиняться на працу чи покидати працівне місце раней визначеного часу сьогодні ніхто не ризикує. Систематичні порушення працівної дисципліни можуть скінчитися звільненням. Такі випадки були. Я ще одне питання, якою цікавить членів мобільної городської групи – узровень зарплати. Сьогодні вона нижчая за середньообласною, але виплачується регулярно. Яка зарплата в останньому місяці була? Последнім? Да, от у Новому году коли получили. 250 доларів. Скільки? $250. Так це аванс, зарплата? Яка аванс? Це все в місці. 380 я отримав. А чого така? 380. Така зарплата. А ви ж говорите, з професора, наладчики. Ну да, вот столько и получаю. Наверное, такие профессора. Не, ну а серьезно? Ну, вполне серьезно. Ну это маловато. Всех почти одинаково. 8 соковіка – один з найбуйніших витворців високоякісного трикотажу у Білорусі. На офіційним сайті підприємства відзначається. На протягу года спеціалісти розпрацьовують і укороняють у витворчість звище 300 моделів виробів. Разом з тим, одна з сучасних проблем акціонерного товариства – недохоп кадрів робочих професій. Роботники со стажем йдуть на пенсію, а молодь першопочаткова зарплата явно не приваблює. Правда, і кваліфікація у їх невисока. На підприємстві увогуле переконані, сучасна система підрихтовки толки навученцев колледжев не отповедая потребованиям промысловости. Практичных занятков по час учебы повинно быть значно больше. Нам конкретно не хватает именно рабочей профессии швея. Поэтому мы бы хотели, чтобы и наши колледжи готовили более квалифицированные кадры. И мы принято, и у нас на бирже есть заявка, и мы согласны принять достаточное количество швей и их трудоустроить и обеспечить работу. Поза уваги городской мобильной группы не застается ничего. Але и значных зауваг никто не выказывает. А приезде групи предприємства загадя не попереджують. Гэта дає магчимость убачить реальную ситуацию. Что тычется 8 соковіка, то умови працу и отпочинку тут признаны примальными. Работают женский коллектив, и для них должны быть созданы условия. И еще приятное впечатление, значит, вы видели, сколько мы общались с людьми. Значит, люди чувствуют себя уверенно, люди подчеркивали уважение со стороны руководства. Надеемся, что значит, это будет. Это они искренне нам говорили, и, значит, и вовремя выплачивается заработная плата с их слов, поэтому это не может не радовать. Олег Шенцюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».